А в Україні ранки дивовижні, краса безмежна, свіжість, дивина. Та й промінці від сонця теплі, ніжні, і в кожному світанку таїна. То він блакитний, то в яснім серпанку, а то росою щиро виграє, та бадьорить роса холодна зранку, і в цьому справді щось магічне є. А в небі голубінь, краса безмежна, і аромати просто чарівні, де заспівала пташка обережна, і зазвучали чарівні пісні. Весь світ ожив, і серце заспівало, усе прокинулось, радіє і росте. Це ясне сонце над землею встало, і квіточка до сонечка цвіте. Пелюстки розкриває ніжні-ніжні, дарує всім любов свою і красу. У нас в Україні ранки дивовижні, і я це диво в серденьку несу.